А зараз поговоримо про прогули у Раді. 252 народні депутати пропустили половину минулорічних грудневих голосувань в парламенті. Із них 61 нардеп пропустив понад 90% голосувань. 17 політиків взагалі не проголосували жодного разу. З-поміж них В'ячеслав Константиновський та Андрій Журжій, які заявили про складання депутатських повноважень. Також у списку Надія Савченко, але її утримують під вартою. Частина відомих депутатів проголосувала лише кілька разів за місяць, серед них Дмитро Добкін, Михайло Поплавський та Андрій Білецький. А от у позитивному рейтингу лідирує Віктор Пинзенник. Його показники голосувань найвищі – 100%. Михайло Бондар та Іван Спориш до сотні не дотягнули зовсім трохи, не вистачило лише 1%. І я додам, всього у грудні відбулося 12 пленарних засідань у Раді та проведено 335 голосувань. Серед відомих законів, які прийняли в цей час, продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення та перейменування УПЦ Московського патріархату.